Реабілітація і робота з інвалідністю в часі війни. В Українському католицькому університеті стартувало навчання у фаховій школі «Життєдіяльність та інвалідність людини». Це спільний проєкт школи біоетики факультету наук про здоров'я та факультету суспільних наук Українського католицького університету, центру біоетики та наук про життя католицького університету Святого Серця, що в Римі, із фундацією ERCS неврологічного інституту Карло Беста з Мілану. Сьогодні війна спричиняє багато негативних наслідків, які ми, як суспільство, повинні вирішувати і думати про те, яким будувати майбутнє України з великою кількістю осіб, які будуть мати проблеми з інвалідністю. Отож, ми маємо учасників, понад 40 учасників, які записалися на цю програму. Це є з реабілітаційного центру «Незламні», це є з навчально-реабілітаційного центру «Джерело», це є практикуючі лікарі, це є медичні сестри, це багато людей, для яких сьогодні питання інвалідності, питання інклюзивності, питання створення належних умов для того, щоб люди, які мають певні проблеми фізичні зі здоров'ям, могли чутися вільно, добре, прийнятими у сучасному суспільстві, щоб гідність людського життя, цінність людського життя були пошанованими в нашому суспільстві. Мета курсу – пізнати і адаптувати найкращий світовий досвід з реабілітації та праці з інвалідністю для України. Своїми напрацюваннями будуть ділитися італійські партнери, які мають 15 років досвіду у цій сфері. Це дуже негативний час для вашої країни, але, незважаючи на це, ви також відкриваєте багато добрих речей, таких як людяність навколо України, дружба і дух допомоги. Після завершення навчання учасники отримають знання щодо неповносправності здоров'я, реабілітації, інклюзії, залучення людей з інвалідністю та їхніх сімей у повсякденне життя. Ця програма, яка пропонується сьогодні, вона є мега важлива, тому що вона, знаєте, буде нас постійно тримати в тонусі. Про інвалідність треба говорити, і про формування культури інвалідності потрібно постійно говорити. Це не є щось таке, що ми зробили раз, як збудували будинок, так, і він може стояти 10 років без ремонту, якщо цей ремонт був гідний, так? Це є той процес, в якому ти перебуваєш постійно. Постійно викладачам і вчителям треба школити свої навички, як працювати з дітьми чи з дорослими, що мають інвалідність. Постійно потрібно дбати про цю безбар'єрність архітектурно. Постійно потрібно відпрацьовувати певні нові підходи, технології, інструменти, які допомагають творити оце інклюзивне середовище, інклюзивне навчальне середовище. Лекції триватимуть 6 місяців, наживо, з березня по липень. Заняття триватимуть в Українському католицькому університеті на філософсько-богословському факультеті. Цей курс про цінність і гідність людського життя. Я підтримую моїх колег, які говорять про те, що цей курс загалом про культуру нашого суспільства. Тобто, вирішуючи конкретні повсякденні життєві професійні проблеми, з якими ми з вами будемо працювати. Неймовірно надихає те, що ми в цей неймовірно складний час, маючи роботи на 24 години плюс щодня, маєте, окрім того, ще бажання, ентузіазм і відвагу входити у таку програму. Тим паче, що ця програма відбувається вперше. Програма, яка не має, ще знаєте, за собою бренду, яка не має за собою ще випускників. Після завершення курсу та успішної здачі іспиту учасники отримають сертифікати.